Під час кожної гри вона спокійна і розважлива. За плечима кілька десятків турнірів та близько 8 років досвіду. Віра Меденко каже, що між роботою та навчанням завжди знаходить час для більярду. Проте кандидатка в майстри спорту зізнається, більярд для неї – це радше хобі. Надо пару лет прям усердно потренироваться, потом уже не сложно. В любом спорте очень много играет роль тренер. Какой тренер, так вот, такое будет и желание. Если тренер хороший, то, конечно, интересно заниматься, развиваться. А це Михайлик, йому всього 10, але він дуже добре знає, як вправлятися з києм та показувати майстерність уже в такому молодому віці. Він на цьогорічному чемпіонаті України з більярду наймолодший претендент на перемогу. Цікаво, тяжко. Всього в турнірі беруть участь 30 команд з 12 регіонів України. За останні два роки наші спортсмени дуже суттєво підняли рівень гри. Це показується нашими виступами на теренах України, на чемпіонатах України, на кубках, на різних комерційних турнірах. Багато у нас спортсменів вже можна їх віднести до професіоналів, багато аматорів, багато нових появилося, молодих гравців, дітей багато ходять на тренування. Рада всіх вас тут бачити. Деякі приїжджають вже не перший раз, за що я вам дуже вдячна. Сподіваюсь, ви надалі будете до нас приїжджати. Я дуже любив цю гру, приємно вас всіх бачити. Бажаю всім перемог, бажаю гарної гри. Вітаємо вас у нас на Ужгородщині. За перемогу бореться і майстер спорту Андрій Клєстов. Грає з дитинства, тепер більярд – його професія. Представляє Україну на міжнародній арені. Секрет успіху простий – це тренування. Я в обществе всегда сильным находился, тянулся за сильными игроками, поэтому у меня тренер хороший, Вова Перкун, с детства с ним дружу, но тренироваться начал не так давно, поэтому есть всегда куда расти. Мне нравится стратегическое мышление, то, что здесь надо очень много думать, комбинаций много строить, думать наперед всегда. Закриття чемпіонату відбудеться вже у вівторок, цього ж дня оберуть і кращу чоловічу команду.